8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго разу. Один український військовий загинув уночі на Донбасі. Це ранкові зведення штабу об'єднаних сил. Попередньої доби бойовики 7 разів відкривали вогонь по опорних пунктах ЗСУ. Біля Кримського противник бив із БМП, околиць Новолуганського і Травневого атакував із гранатометів, кулеметів і стрілецької зброї. Також зафіксована активність ворожих снайперів. І сьогодні в Мінську запланована перша зустріч контактної групи після саміту у Парижі. Її учасники мають обговорити домовленості лідерів Нормандської четвірки, зокрема, питання звільнення заручників, припинення вогню і узгодження трьох нових ділянок розведення сил на лінії зіткнення на Донбасі. Нагадаю, очільник МЗС України Вадим Пристайко раніше заявляв, що обмін бранцями, ймовірно, проведуть до кінця року, а дату нового перемир'я оголосять 20 або 21 грудня. Стрільця, який відкрив вогонь по поліцейських у Яготині на Київщині, затримали. Чоловік із рушниці обстріляв наряд поліції і втік мікроавтобусом. Під час трусу у помешканні його батьків правоохоронці виявили гранатомет і вибухівку. Підозрюваного шукали кілька днів у довколишніх селах, а спіймали у будинку знайомої на Полтавщині. У поліції відкрили одразу три кримінальних провадження. У столиці затримали бандитів, які вимагали гроші у бізнесменів. Серед здирників – депутат Київської облради та колишні засуджені. Розбійники силою змусили двох власників будівельних фірм підписатися під вигаданим боргом у 860 тисяч доларів. Також вимагали автівку преміум-класу і приватний будинок за 130 тисяч доларів. Щоб підприємці погодилися, їх викрали і погрожували життю їхніх родичів. Шістьом затриманим уже повідомили про підозру. Замовників та інших виконавців наразі розшукують. На Черкащині жителі 8 сіл ніяк не дочекаються нової амбулаторії. Майже рік вони просили звести сучасний медзаклад. У березні будівництво нарешті почали, та фіналу не видно. Офіційне відкриття обласні чиновники анонсували тричі. Спершу влітку, потім вересні, та, як виявилося, і до Нового року не встигають. Чому так, з'ясовували мої колеги. Такий вигляд має кабінет акушера в сільській амбулаторії Антонівки. Пані Галина каже, стіна може обвалитися будь-якої миті. І не тільки в акушерській. Лівий бік будівлі весь вкритий тріщинами, а капітального ремонту тут не робили ще з минулого століття. Приймати людей медикам більше ніде. Амбулаторія обслуговує майже 1500 пацієнтів з 8 довколишніх сіл. Воно падає штукатурка, і це просто небезпечно і для людей, і для нас. Ми чекаємо на те, що нова амбулаторія буде колись же ж здана в експлуатацію. А чекають люди вже майже рік. Ця недобудова в центрі Антонівки і є нова сучасна амбулаторія. У рамках державної програми її зведення мали почати ще в березні, а від кінця літа медзаклад уже мав приймати пацієнтів. Кошторис робіт майже 6 мільйонів гривень. З них 600 тисяч зібрали сусідні села, решту виділили з держбюджету. Сільський голова Антонівки каже, будівництвом опікується область. Тамтешні чиновники вже тричі анонсували відкриття медзакладу. Там було багато періодів цього відкриття. Малося воно серпень місяць, потім вересень місяць, потім жовтень місяць, а потім непонятно який місяць. Як почали будувати, вложити такі кошти і не добудувати. За фактом присвоєння майна та перевищення службових повноважень поліція відкрила кримінальне провадження. Більше деталей не розголошує. В обласній адміністрації кажуть, підрядникові потрібно закупити медобладнання, а з проектом виникли певні недоречності. Наразі їх усувають. В серпні місяці технічним наглядом виявлені ті чи інші порушення конструктивів, які в свою чергу він не міг допустити в подальшому. Тому було прийнято рішення щодо усунення відповідних зауважень, і підрядник їх усував. Тобто, є фактори. Не на камеру чиновники кажуть, до кінця року амбулаторію в Антонівці навряд чи здадуть. Термін договору з підрядником спливає 31 грудня, і найімовірніше з ним підпишуть додаткову угоду. Галина Якушко, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал «Інтер», Черкаська область. Розгоном демонстрантів завершилася напередодні акція протесту у французькому місті Нанті. Люди вийшли на вулиці з вимогою скасувати пенсійну реформу, яку запланував уряд. Під час мітингу почалися сутички, поліція застосувала сльозогінний газ.
Французи вже вчетверте за останні два тижні влаштовують загальнонаціональні страйки. Суперечливий законопроєкт про зміну пенсійних нарахувань депутати мають розглянути у січні. У мене йде трудовий стаж, і я маю безліч запитань до уряду. Нехай дадуть чіткі відповіді, бо їхні заяви дуже розмиті. Нехай буде реформа, але зрозуміла для мене, для старших людей і молоді, яка тільки збирається працювати. Американський сенат затвердив обов'язкові санкції щодо компаній та осіб, задіяних на будівництві «Північного потоку-2», повідомив глава «Нафтогазу» Андрій Коболєв. За проголосували 86 сенаторів, проти – 8. Минулого тижня аналогічний законопроєкт підтримала нижня палата Конгресу США, палата представників. Тепер документ має підписати президент Дональд Трамп. Після цього компанії, залучені до будівництва Nord Stream 2, щоб уникнути покарання, муситимуть згорнути роботи. Фінал близько. Уже сьогодні Палата представників може розглянути питання про імпічмент Дональда Трампа. На затвердження конгресменів винесуть дві статті обвинувачення. Як усе відбуватиметься і чого чекати, розкаже Дмитро Анопченко. На голосування одну за однією винесуть дві статті обвинувачення Трампу. Якщо хоч одну із них затвердять, це автоматично означає, що нижня палата, як у випадку з Білом Клінтоном, оголосила імпічмент. Поки що серед тих, хто має голосувати, поширили доповідь Конгресового юридичного комітету і зауваження республіканців до неї. У самій доповіді пряма рекомендація – глава держави повинен бути відсторонений від посади за держзраду, хабарництво та інші тяжкі вчинки. У звіті стверджується, Трамп зробив численні федеральні злочини, а головним свідченням зловживання владою демократи називають його телефонну розмову із Зеленським. Юридичною мовою називаючи цей дзвінок шахрайством із використанням телефону, яке мало місце в рамках схеми хабарництва. Знайшли і обтяжливі обставини. Зокрема, той факт, що Дональд Трамп заморожував військову допомогу для України. Республіканці у Палаті представників зашкодити ухваленню цієї доповіді не змогли, так само, як не зможуть зашкодити і імпічменту, вони в меншості. Втім, доклали до рішення свою окрему думку, і я її процитую. Вони кажуть, що всі докази є нікчемними, а статті звинувачення назвали туманними, перебільшеними і такими, що вводять в оману. Голосів за імпічмент вистачить. Але ось тільки Дональд Трамп посаду і повноваження після цього не втрачає. Справа піде до Верхньої палати, до Сенату, а там візьмуть різдвяну паузу і почнуть розгляд вже у січні. А отже, все почнеться знову. І сценарія 2. Або провести коротку процедуру за зачиненими дверима, або тривалий відкритий процес, що розтягнеться на тижні, а то й на місяці, викликаючи і заслуховуючи десятки свідків. І судячи з усього, Дональд Трамп схиляється до другого шляху. Для рейтингу йому потрібно не просто виправдання, а Сенат імпічмент явно не затвердить. Йому потрібно ще й яскраве шоу, де за приниження в Палаті представників можна буде відплатити суперникам-демократам тією ж монетою. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». У Китаї визволили 13 гірників, які перебували під землею майже три доби. Аварія на шахті сталася в суботу через раптовий водовилив. Тоді загинули 5 гірників. Понад 300 вдалося врятувати. Аби витягти решту заблокованих до пошуку, залучили понад 200 рятувальників. Вважають, що інцидент стався через порушення правил безпеки. Раніше за подібний інцидент на цій шахті за грати відправили двох керівників. Електричну пожежну машину представили в Каліфорнії. Автомобіль повинен зменшити викиди вуглекислого газу під час роботи. Модель розробляла австрійська компанія. Запас ходу 30 кілометрів. Для безперебійної роботи вантажівку також оснастили запасним дизельним генератором. Кілька таких електромашин вже проходять перевірку на пожежних станціях у Нідерландах і в Німеччині. Ми створили цей автомобіль з нуля. Нам хотілося розробити першу у світі вантажівку з нульовим викидами в атмосферу і на електричному двигуні. На все це пішло 6 років роботи. Різдвяні вогники розлютили венесуельців. Мовляв, в Україні криза, а все довкола сяє. Вуличну ілюмінацію на вимогу уряду увімкнули в найбільших містах, тоді як решта потерпає від постійного знеструмлення. У Каракасі місцева влада запевняє, ліхтарики не споживають багато енергії, бо підсвічені ощадними лампами, але можуть створити святковий настрій у людей. Це непроста ситуація. Так, центральні вулиці несподівано засяяли, але за три квартали – суцільна темрява. Я почуваюся жахливо, дуже розлючена. Неможливо жити, коли постійно вимикають світло. У нас псується їжа, немає води. Як із цим миритися? Наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.